Сьогодні у випуску. Хлібороби Ананівщини приступили до збору ранніх зернових та зернобобових культур. Децентралізація бюджетних процесів як шанс на покращення життя громади. Благодійний фонд завітав з подарунками до дитячого відділення лікарні. Веселе свято та подарунки від благодійників в Точилівській школі-садочку. В Ананівському районі стартували жнива 2015 року. Розпочинаються вони зі збирання ранніх зернових та зернобобових культур. Як повідомив виконуючий начальника управління сільського господарства та продовольства Ананівської районної державної адміністрації, в усіх господарствах району є достатній запас пального, необхідний для проведення збиральної кампанії. Готові до прийому зерна нового врожаю і складські приміщення. Деякі нюанси в очікуванні показники врожайності несли природні особливості цьогорічної весни та літа. Кожен рік є своєрідним, і цей рік не є винятком. На протязі восени 2014 року і, можна сказати, по сьогоднішній день ми спостерігали несприятливі погодні умови. Це і відсутність вологи в ґрунті, відсутність продуктивних опадів, низькі температури у січні-лютому місці. Все це вплинуло на кількість та якість майбутнього врожаю. Головним завданням сільхозуправління є допомога господарствам та співпраця, яка спрямована на досягнення максимально високого результату. Не всі підприємства району у нас мають зернозбиральні кампанії. Для того, щоб врожай не пропав на корню, тобто ми повинні спланувати так роботу, щоб це підприємство могло своєчасно та якісно збирати врожай. Ну і всі, які перешкоди на протязі збирання, це і скапка зерна, скажімо, на елеваторі, у нас вже два елеватора працюють, це Кононівський елеватор, і Жибко один і другий. Всі ці питання ми будемо допомагати підприємству. Єдине, що вже засмучує як посадовців, так і самих сільгоспвиробників, це прогнозовані ціни на зерно нового врожаю. 9 червня цього року відбулася на базі селекційно-генетичного інституту науково-практична конференція, де були озвучені орієнтовні ціни врожаю цього року. Значить, вони будуть коливатися в районі 3000 гривень за одну тонну, що зимової пшениці, що ячменя. Це багато чи мало? Ну, звісно, мало. Ви ж розумієте, що коли проводились весняні польові роботи, коли одна тонна аміачної селітри стоїла більше 10 тисяч гривень, то ви можете самі порахувати. Це багато чи мало? Жнива тільки-но розпочалися. І поки невідомо, чи в повній мірі віддячить хлібна нива за працю самим хліборобом. Та й ми зможемо дізнатися про це лише по закінченню жнив. В Ананіїві продовжується ремонт та укладання пішохідних тротуарів на окремих ділянках вулиць міста. Як пояснили в міській раді, ці роботи узгоджені з сесією і внесені до плану роботи. Іде звичайне виконання плану, яке було намічене міською радою. У лютому місяці депутати прийняли рішення по ініціативі одного з депутатів міської ради, молодого перспективного депутата Мудрика, який побачив цю ситуацію з тротуарами і прийняв таке рішення вийти на сесію для того, щоб цей тротуарчик зробити. Ми це затвердили, знайшли кошти, зробили документацію і зараз виконання йде цей процес. Звісно, усі городяни бажали б ходити гарними тротуарами, але все і одразу зробити неможливо. В першу чергу роботи по ремонту проводяться в найлюдніших місцях і на тих ділянках, на які виготовлена відповідна документація. Важливість даного тротуара состоїть в тому, що тут дуже багато жителів в п'ятиэтажці, і плюс в окрестності дуже багато людей, які утром йдуть на роботу, вечором з роботи. Тому тут, коли немає погоди, коли йде дощ, или снег, здесь пройти просто невозможно. Люди идут по дороге. Поэтому обратили на это внимание. Благодаря поддержке моих коллег-депутатов местного совета и поддержке мэра Маковецка Павла Ильича, нам удалось выделить деньги с местного бюджета, чтобы проложить тротуар на данном участки дороги. Активізувати роботу по благоустрою міста стало можливим завдяки децентралізації бюджетного процесу, що дало змогу міській раді на власний розсуд використовувати зароблені кошти. Я повинен вам сказати, що йде процес децентралізації бюджету. Якщо раніше ми повинні були погоджувати цей процес з вищестоящими інстанціями, районний, обласний бюджет, то зараз міська рада сама може вирішити. Депутат знайшов проблему, якщо вона підтверджується, депутати проголосували, знайшли кошти, вона вирішується. Так, зараз вирішується питання з вуличним освітленням, з водопроводом. Я вважаю, що децентралізація вже працює в дії. Важкий процес іде, але він йде.
Як запевнив міський голова, в планах мерії і далі поліпшувати благоустрій міста та життя городян. На майбутнє, значить, у нас три такі дуже важливі питання по місту. Це перше, це водопровід, закінчити роботу, яку ми вже почали 2 роки назад. Друге питання – це вуличне освітлення. Десь вже, я думаю, до кінця року десь на 90% ми закінчимо. Буквально через тиждень ми починаємо робити на східній частині ремонт вуличного освітлення. І третє питання – тротуари і так далі. Я думаю, що це питання нагальні, які потрібно вирішати громаді. І громада зможе, вона концентрує свої кошти і може вирішити це питання без узгодження з вищестоящим керівництвом. Таким чином, децентралізація бюджетних процесів на практиці сприяє поліпшенню фінансового становища громади, що розширює можливості органу місцевого самоврядування. Благодійний фонд Івана Фурсіна надав допомогу дитячому відділенню Ананівської районної центральної лікарні. Останнім часом у відділенні перебуває чимало дітей першого року життя, від яких або відмовились, або тих, чия мати потрапила в складні життєві умови. Звісно, постає питання догляду та харчування таких діток. Стали поступати діти, навіть по кілька чоловік, ті, які знаходяться тут під присмотром тільки медичних працівників. Одна група дітей, це, якщо у них... Вот есть ребеночек, мать которого больна открытой формой туберкулеза. Сам он с пороками и будет длительно находиться здесь у нас без мамы. Второй ребеночек, мама ведет аморальный образ жизни. Ребенок до года, его нельзя было оставить в этой неблагополучной семье. Еще были детки, тоже неблагополучная семья. То есть на сегодняшний день снова будут отказы от детей, снова будут безобразия в семьях. Поэтому нам надо возвращаться к тому, к чему мы давно уже привыкли. То есть к присмотру за вот этими детьми, будем так говорить, оказавшимися в трудной обстановке. Такі маленькі пацієнти, звісно ж, потребують для належного догляду і певних нестандартних для лікарні речей. Що нам потрібно? Вот смеси. Спасибо большое за это. Ну, що б нам хотілося ще, якщо б була така можливість, то все-таки дітки со второго полугодия требуют не только молочной смеси, они требуют каши с овощами, овощные блюда, фруктовые пюре. Это мы им дать не можем. Ну, будем, конечно, какие-то фрукты свежие стараться им давать, но это, конечно, не то. Посильну допомогу в такій ситуації дитячому відділенню вирішив надати благодійний фонд, який реалізовує одразу декілька проєктів, серед яких і допомога дітям, які потрапили в складні життєві умови. Ми попросили фонд Фурсіна допомогти нашим малообеспеченным детям, которые лежат в нашем отделении детском, с питанием, так как медработники самостоятельно покупают все питание, памперсы. Тут детское отделение держится только на медработниках. Лікарі та молодший медичний персонал роблять усе від них залежне, аби якнайретельніше виконувати свій професійний обов'язок. Але інколи їхні можливості напряму залежать від технічного оснащення відділення. А за умов обмеженого фінансування змушені звертатися по допомогу до тих, хто може допомогти, сподіваючись бути почутими. Ну і, звісно, сподіваємося, що наше співробітництво з фондом Івана Геннадійовича Фурсіна продовжиться. Мечта наша яка? Ми очень хотели бы, чтобы у нас был дозатор для введения, для трансфузии жидкости. Вот так он «Линия МАТ» раньше назывался, это такая фирма, сейчас их очень много разных. Но цена до 12 тысяч гривен. Это для того, чтобы проводить инфузию, например, с заданной скоростью. Вот мы так не можем капать, мы самое больше, 20 капель там, вот, и не можем точно контролировать объем. А благодаря этому устройству мы можем установить, допустим, 3 мл в час. То есть все рассчитать дозу и не беспокоиться, что мы перекапаем ребенка или там выйдем из вены или еще что-то такое. Вот это нам очень нужно, вот, потому что без этого сегодня нельзя работать. Щиро дякуючи представнику благодійного фонду за увагу до проблем відділення, завідуючий і колектив сподіваються на подальшу результативну співпрацю. Адже разом вони роблять одну справу – допомагають дітям. Продовження заходів в рамках місячника захисту дітей, що його проводить благодійний фонд Івана Фурсіна, концертна бригада фонду провела дитяче свято в селі Точилове Ананівського району. Слід зауважити, що в Точиловому артистів фонду вже добре знають і цього разу чекали з нетерпінням. Концертна
бригада у нас была перед Новым годом. Нас поздравлял тоже фонд Фуртина. Детки остались очень довольными, с ними проводили массовые такие мероприятия. Они с нетерпением ждали сегодняшнего дня, чтобы праздник повторился. І свято дійсно повторилося, щоб порадувати дітей, додати їм позитивних емоцій. А сільські дітлахи, не баловані досягненням цивілізації, щиро раділи гостям, веселились і відпочивали, танцювали, грали в ігри, приймали участь у різноманітних конкурсах, раділи отриманим призам і в усьому підражали артистам. А підсолоджувала враження від дитячого свята солодка вата, якою малюків без обмежень пригощали представники фонду. До речі, на свято завітали не лише школярі, а діти, які приїхали в село на літо, а ще й дорослі, бо школа в Точилові вже стала центром культурного життя. Взагалі село живе школою, правильніше сказати, тому що всі мероприятия, які устроєні були в школі, посещають всі жителі. Їм цікаво посмотреть на своїх діток, як вони виступають, тому що само, ну, дом культури у нас немножко в аварійному стані, і всі мероприятия проводяться більшою частиною в школі. А школа являється центром життя. Як водиться, гості їдуть з подарунками. Ось і фондівці, окрім веселого дитячого свята, призів та солодощів, подарували школі дитячому садочку дві нові сучасні шкільні дошки, які значно покращать умови навчання дітей. Хочемо подарити в школі для діток дві шкільні дошки, щоб діти вчились писати, рисувати, вчились грамоті. Ну і все-таки буде якась ще допомога і школі. Все стараємося для дітей завжди. В свою чергу і директор навчального закладу Валентина Будігай, і самі діти щиро подякували за увагу і подарунки і запросили веселих гостей приїздити ще.